Рятувальники розгорнули штаб. Тут 8 автомобілів та намети зі спецтехнікою та засобами радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Зокрема, захисні комбінезони, респіратори, окуляри, дезінфекційні засоби тощо. Група радіаційного, хімічного та біологічного захисту перевірила роботу рамок аерозольної дезінфекції. Водний об'єм котла 172 літри. Виконання листа ДСНС України з метою забезпечення готовності групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту було проведено роботу щодо забезпечення готовності техніки, спеціальної техніки та оснащення групи, комплектування групи відповідними засобами захисту органів шкіри та дихання, а також респіраторами, окулярами захисними, забезпечено спеціальними дезінфікуючими засобами та проведено розгортання пунктів спеціальної обробки особового складу. До особового складу доведено методи та шляхи поширення коронавірусу, також проінструктовано щодо заходів безпеки. В цілому група готова до виконання завдань за призначенням.